Перше сесійне засідання Виноградівської районної ради цього року розпочалося з коляди. Після того, як творчі колективи привітали присутніх з новорічно-різдвяними святами, депутати приступили до обговорень сесійних питань. Оскільки бюджет на 2018 в районі до нового року так і не затвердили, це питання винесли на розгляд першим. Варто додати, проект фінансового документу на бюджетній комісії не підтримали через відсутність звітування розпорядників коштів. Тож районні обранці вирішили перш за все надати слово керівникам управлінь. Ми маємо чути звіт один раз на рік кожного місяця або по кварталі. В обов'язковому випадку навіть найкритичніша точка – це 9 місяців проведення бюджетного періоду, а потім після 9 місяців, протягом 35 днів, має бути підготовлений звіт відповідними розпорядниками. Як ми взагалі можемо підходити до визначення головного документу району, якщо звіти за попередній рік не надано? Сьогоднішній день ранком на президії я задав питання, чи підготовлений звіт і чи поданий такий звіт у районну раду, щоб ми могли з ним ознайомитися. Оказалося, що звіт такий не підготовлений. Оскільки освітня галузь цікавила депутатів найбільше, першим взяв слово виконувач обов'язки начальника управління освіти Виноградівської РДА. Управління освіти, молоді та спорту абсолютно прозоро і відкрито показує рух всіх без винятку коштів, які попадають так чи інакше на наші рахунки. Це що означає? Що на сайті управління освіти майже щодня висвітлюється вся наша фінансово-господарська діяльність. Ми чітко звернулися, зверніть увагу, ми звернулися про звіт по суб'єктно з видатків споживання по всіх навчальних закладах району. Зрештою, виступ головного освітянина району депутати вирішили взяти до відома, а звіт зобов'язали додати в 10-денний термін. Прозвітувала перед присутніми керівник відділу охорони здоров'я РДА Леся Королевич. За її словами, торік у медицині було використано майже 120 мільйонів гривень. З них майже 76 мільйонів пішли на зарплати працівникам галузі. Зупинилася чиновниця і на об'єктному фінансуванні. Нарахування на заробітну плату 16 мільйонів 853. Предмети, матеріали, обладнання та інвентар 2 мільйони 168. Медикаменти та прив'язувані матеріали 5 мільйонів 776. Сесію районної ради чітко виділялися гроші цільові. А от яким буде основний фінансовий документ 2018-го, розповіла начальник фінансового управління Виноградівської РДА Валерія Варга. В цілому той ресурс, на який ми з вами впливаємо, це власні кошти, базова дотація і додаткова дотація. Цей ресурс на сьогодні становить 615 мільйонів 249 тисяч. Це на 12% більше за минулий рік. Протягом наступних кількох годин депутати провели у безплідних дискусіях та взаємозвинуваченнях. Кошти перекидували з однієї потреби на іншу. Після усіх прийнятих поправок проект рішення винесли на голосування. Однак районні обранці його так і не підтримали. Ми єдиний район Закарпатської області, який ще не має прийнятого бюджету на 2018 рік. І ситуація є дуже важка, оскільки все фінансування всіх освітніх, медичних, культурних установ, закладів відбувається по 1/12 від минулого року. А враховуючи те, що 2017 рік у нас був дуже дефіцитний, не менш дефіцитним буде і 2018 рік, тому фінансування є складне, є проблемні питання, які потрібно приймати в бюджет. Його абсолютно не можна назвати збалансованим, тому що видатки в одній сфері наднадуті, це стосується освіти, де в іншій обмежені. І на 5-6 місяці села посиплються, в них вже не буде можливості профінансувати ані садики, ані апарат сільської ради. Вичерпавши решту питань порядку денного, депутати вирішили зробити 20-хвилинну перерву, після чого знову повернутися до питання бюджету. Втім, навіть після перерви своє рішення більшість депутатського корпусу так і не змінили. Основний фінансовий документ районні обранці знову не підтримали.